Низький, точніше, високий курс національної валюти ніколи не асоціювався з економічним зростанням. Це завжди про певну... Ну, до речі, це цікаво. А чому? Він, в принципі, тобто це для людям дуже подобається? Це означає, що валюта є привабливою, так, ну, якісь ідуть гроші. Ну, то, принаймні, більше гривню купують, ніж продають. Ну, принаймні, з точки зору людей. Це може створювати проблеми, я не знаю, в таких доходах там на митниці ті ж, да? Тому що вони пораховані на одній базі. Гривень. Знаєте, це така українська тема, що курс падає, погано, гривня падає. Курс зростає, ой, в нас проблеми. Ну, давайте на чомусь задовільнимо. Ні, ну якщо це популістична ідея, скажімо, нинішньої влади тримати таким курс гривні, а економіка від цього потерпає, тоді це викликає питання. Центральні банки незалежними. До цього, в принципі, всі ставляться з повагою. Навіть є, ви знаєте, меморандум підписаний про таку певну взаємодію якраз в форматі цієї незалежності між урядом і Нацбанком. Ми навіть підкреслюємо. Ну, але це все одно певне танго з Міністерством фінансів. Це не буває без погодження з ним. Будь-який центральний банк танцює танго з урядом, з банками великими. Так, це ж не тільки Міністерство. Ну, в сенсі, що вони не в відриві від уряду. Він же не існує в вакуумі, цей центральний банк, але він є незалежним у прийнятті своїх рішень. Уряд не дзвонить прем'єр до центрального банку. Ви, як економіст, як ви оцінюєте те, що курс гривні от такий, який він є? Там він був 28, а тут він 25. Особистий, знову ж таки, як там перший заступник міністра економіки, я просто, є такий курс гривні, це реалії, з якими ми живемо, це нормально, да? Я не схильний зараз жити і вимагати знизити. Ні, але ж є певні макронаслідки, ви їх не можете не бачити. Як довгострокова людина, яка дуже довго слідкує за економікою України, я б сказав, що мені це виглядає певним чином обнадійливо. Тому що насправді, якщо ви подивитеся історію курсу гривні, вона виглядає так. Тобто рівний впав, рівний впав, рівний впав. І так в 10 з чимось. Тобто він впав з 2,5 до 20, якраз 10 разів, правильно? За там 25 років існування. І тут вона нарешті почала зростати. Ну, щось нове, принаймні. Да? Тобто якась зміна тренду тут є.